Олексій Попович. Ей, на Чорному морю, на камені біленькім, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квиле проквиляє, І на Чорне море спильно поглядає, що на чорному морю щось недобре начинає. Злосупротивна хвилична хвиля вставає, судна козацькі молодецькі, на три часті розбиває. Перву часть ухопило у білорабську землю занесло. Другу часть схопило, у Дунай в гирло забило, а третя часть тут має. Посеред Чорного моря на бистрій хвилі, на лихій хортовині потопляє. При той часті було війська много, а був старшиною грицько Коломниченко. По всьому війську барзе окличен, словами промовляє, сльозами обливає Ей козаки, панове молодці. Добре ви дбайте гріхів, не тайте, І сповідайтеся ви милосердному богу, Чорному морю отаману кошовому, Хто на собі гріхи має? Тут всі козаки так замовчали, як в рот води набрали, тільки озоветься Олексій Попович, гетьман Запорожець. Ей, козаки, панове молодці, добре вичиніте. Самого мене Олексія Поповича возьміте, Дом моєї шиї камінь біленький прив'яжіте, очі мої козацькі молодецькі, червоною китайкою затміте, у чорне море. Самого мене спустіте, то нехай я буду своєю головою Чорне море дарувати, ніж я маю много війська безневинно на Чорнім морі погубити, ніж я маю много душ вір християнських на Чорному морі потопити. То є козаки, як зачували, Словами промовляли, сльозами обливали Ей Олексію Поповичу, славний лицарю і писарю. Ти ж святе письмо потричі на день читаєш. І нас, козаків, простих, на все добре навчаєш Про що ж ти од нас гріхів більше маєш? Олексій Попович то є зачуває, словами промовляє, сльозами обливає. Гей, козаки, панове молодці! Я святе письмо по тричі на день читаю, І вас, козаків, простих на все добре научаю. От вас таких гріхів більш маю. Що як воготне військо одіжав, і з отцем і з матір'ю вопрощення не мав, і старшого брата за брата не мав, і старшу сестру барзе зневажав стременем у груди отпихав, а ще з города вибігав. Триста душ дітей маленьких Конем своїм добрим розбивав, кров християнську безвинно проливав, А молодії жони за ворота вибігали, Діток маленьких на руки хватали, Мене Олексія Поповича кляли проклинали. А ще мимо сорока церков. Пробігав, шляпи не здіймав, і на себе Христа не поклав, і отцевської матчиної молитви не споминав, либонь, мене козаки, панове молодці, Найбільше той гріх спіткав, А ще мимо царської громади пробігав. За своєю гордощу шляпи не здіймав, на день добрий не давав. Либонь, мене козаки, панове молодці, найбільше той гріх і спіткав. Ей, це не Чорне море мене утопляє, Це отцевська матчина мене молитва карає. Ей, коли б мене отцевська матчина молитва на Чорному морю не втопила, от смерті боронила. Як буду я до отця, до матері і до роду прибувати, то буду я отця і матір штити, шанувати, поважати і старшого брата за рідного отця почитати. І близьких сусід за рідну братію у себе вживати. Як став Олексій Попович гріхи Богу повідати, то зараз стала злосупротивна хвилична хвиля по Чорному морю притихати, притихала і впадала, мов на Чорнім морі, не бувала, усіх козаків до острова живцем прибивала. То козаки на острів виходили, великим дивом дивували, словами промовляли, сльозами обливали, що на Чорнім морі, на бистрій хвилі, на лихій хуртовині потопали. Ні одного козака через Олексія Поповича меж військом не стеряли. Олексій Попович на чудо виходжає, бере в руки святе письмо, по тричі на день читає і всіх простих козаків на все добре научає. Слухайте, козаки, панове молодці, як все святе письмо просвіщає, на все моленіє указує. Котрий чоловік отцевську матчину молитву штить, шанує, поважає, Того отцевська матчина молитва. Зодна моря винімає, От гріхів душу откупає, до царстві я небесного проводжає, та отцевська матчина молитва і в купецтві, і в реместві, і на полі, і на морі на поміч приспіває. Нам годиться тоє спам'ятати, за котрими молитвами стали ми хліба солі поживати. Дай Боже миру царському народу християнському, Усім наздравіє, на многі літа мати.